Розповідаючи про героїв своїх картин, 24-річна художниця Єлизавета Борсук помітно хвилюється. Протягом останнього року дівчина жодного разу не намалювала пейзаж чи натюрморт, лише портрети захисників. Тут розслабленість, певна мужність, честь, відвага. З-поміж двох десятків робіт, що написані вугіллям, акварелью та олією, приковує погляд зображення загартованих чоловіків. Та чи можна назвати цю картину портретом, адже на ній жодного обличчя? Захисники в білизні – це незвично, це цікаво. Такий саме був початковий мій задум. Це реально існуючі люди, які знають про цю роботу, але за рахунок того, що в них закриті обличчя, ці образи вони автоматично стають узагальненими та кажуть про всіх захисників. «Титани незламності» – таку назву має виставка. І саме цей образ спільний для всіх українських захисників. Це підтверджує один із відвідувачів – доброволець зі Сполучених Штатів Америки Лейнс Паркінс. До Дніпра професійний військовий завітав лише на один день, але прийшов подивитися на титанів. Моя улюблена картина в цій галереї – це картина з котом та пістолетом, тому що на передовій ми постійно бачимо, як солдати рятують тварин. Покинутих тварин з вулиць. Тож, це те, з чим я добре знайомий, і те, що мені відкликається. Виставка-продаж триватиме до 24 березня. Значну частину отриманих за картини грошей художниця обіцяє передати на потреби ЗСУ. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Анастасія Каюда, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.